Друзяки, погодьте, а що вже 13 серпня? Наче ні. Тоді чому в моїх долонях вже опинився смартфон Google Pixel 9 Pro XL? І це не якийсь там муляж, це не графіка, дивіться, я його мацькою руками, це живий пристрій. Невже це ексклюзив? Так, друзі, це ексклюзив. Для тих, хто не в курсі, це один з найочікуваніших смартфонів 2024 року. І я хочу щиро подякувати компанії Pixofon за те, що ті надали мені його на огляд. Я не знаю, де вони його дістали, але хлопцям летить щирий респект за їх спритність, винахідливість і, в принципі, вміння знаходити отакі круті речі задовго до офіційного анонсу. У них є свій інтернет-магазин в Україні і здебільшого вони спеціалізуються саме на продажу смартфонів Google Pixel. Він є там від 3-го покоління до останнього, є нові варіанти, є вживані варіанти, вони дають гарантію там від цього магазина. Коротше, всі, кого цікавлять смартфони Google Pixel, швидесенько звертаємось до них в інтернет-магазин. Отут я залишив QR-код і ще буде посилання в описі. Ще раз, компанії Pixofon, від мене летить щирий респект і дяка. До речі, після офіційного анонсу ми збираємось з ними розіграти цей смартфон, тому можете прямо зараз підписуватись на наш YouTube канал, на наш телеграм-канал і на телеграм-канал компанії Pixofon. Звісно, якщо ви плануєте приймати участь в розіграші. Ну що, зі вступною частиною ми розібралися, а тепер я більш детально розповім, що являє собою цей красень, порівняю його з основними конкурентами, а саме з попередником Pixel 8 Pro, з iPhone 15 Pro Max і Galaxy S24 Ultra. Повірте мені, після перегляду цього відео ви дізнаєтесь всю інформацію, яку в принципі варто знати про цей смартфон. Ну, майже всю. Тож давайте, пристібніть паски безпеки, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим, користуючись нагодою, я хочу дуже швидко вам нагадати, що прямо зараз ми розігруємо смартфон iPhone 15 Pro. І все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум 300 гривень на допомогу Збройним силам України. Прямо зараз ми збираємо гроші на просунуту систему РЕП СОВА-2 і, повірте мені, наші захисники потребують нашої з вами допомоги. Чим більше донат ви внесете, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Вартість одного умовного квитка складає 300 гривень. Чим більше разів по 300 гривень ви задонатите, тим більше у вас буде шансів отримати абсолютно безкоштовно iPhone 15 Pro. Абсолютно новенький. Також хочу нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин Androprice Україна. І останнім часом до нас приїхало дуже багато вживаних смартфонів в ідеальному стані. Є і ідеальні айфони, отак дивися, ну реально як новий. Є ідеальні андроїди, там OnePlus, Realme, все, що ми з вами любимо. Асортимент я підбираю особисто, тому повірте, кожен з цих пристроїв справжній топ за свої гроші. Якщо раптом смартфони вас не цікавлять, у нас є і інші гаджети, такі як там павербенки, зарядні станції, навушники, годинники, коротше, все, що потрібно. QR-код на наш інтернет-магазин я залишу тут, і ще буде QR-код на наш телеграм-канал. Вдалої вам купівлі, а зараз ми повертаємось до огляду смартфону Pixel 9 Pro XL. Цього року корпорація Добра вирішила трохи змінити правила гри і замість 3 смартфонів представить цілих 4 смартфони. Перший з них буде звичайний Pixel 9, потім Pixel 9 Pro, далі Pixel 9 Pro XL, як в нашому випадку, і Pixel 9 Pro Fold. Тобто ви все правильно зрозуміли. Швидше за все, з цього моменту корпорація Google відмовиться від пристроїв з приставкою A. Не буде в майбутньому Pixel 9A, його місце займе модель Pixel 9. А моделі з приставкою Pro між собою будуть відрізнятися здебільшого габаритами і ємністю акумулятора, тому що технічно вони майже як 2 краплі води. Тобто філософія точнісінько така сама, як і у компанії Apple. Хочеш купити собі смартфон з нової серії, але початкового рівня, береш собі умовно iPhone 15. Хочеш з такими самими габаритами, але технічно краще пристрій, береш собі iPhone 15 Pro. Хочеш технічно кращий пристрій ще з більшими габаритами, береш собі iPhone 15 Pro Max. Тут така сама картина. Початковий рівень з компактними розмірами це Pixel 9, трохи вищий рівень це Pixel 9 Pro і трохи вищий рівень із більшими габаритами Pixel 9 Pro XL. Ну і буде ще варіант для ентузіастів з приставкою Fold. Наскільки я пам'ятаю, перше покоління продавалося не дуже добре. Згадайте усі величезні рамки на внутрішньому екрані. В новому поколінні вони начебто виправились. Однак мені все одно не подобається, як він виглядає зовні. Чого я не можу сказати за зовнішність Pixel 9 Pro XL. Подивіться, він став максимально
максимально айфоноподібним, і перше, що про це свідчить, пласкі грані. Раніше вони були заокругленими, і скажу чесно, що таким чином смартфони Google Pixel відрізнялися від всієї іншої сірої маси. Вони мали ексклюзивний зовнішній вигляд. А тепер вони втратили цю, як на мене, важливу властивість. І скажу я вам, що він суттєво виступає над задньою кришкою, його висота займає приблизно половину товщини корпусу. Така собі половина смартфону приліплена зверху. Заради справедливості скажу, що плюс-мінус така сама товщина була і у попередника, але там це обіграло тим, що цей скос пішов на грань, а тут від нього відмовились, тому він і сильніше кидається в очі. Всі інші елементи залишились на своїх місцях. 3 камери, одна з яких на ширококутна, друга ширококутна, третя перископна. Є датчик вимірювання температури, спалах, додатковий мікрофон і датчик визначення балансу білого. Екран спереду став повністю пласким, скло буквально налазить на грані. Тобто цього 2,5D заокруглення немає. Товщина рамок навколо дисплея стала трохи тонша, ніж у попередника, і хочу зазначити, що вона симетрична з усіх боків і тонша, ніж у iPhone 15 Pro Max. В цілому, як на мене, смартфон виглядає максимально стильово. Я розумію, що по-айфонівськи, але такий зовнішній вигляд мені подобається набагато більше, ніж у попередника. По габаритам вони з 8 Pro як 2 краплі води, вага у них теж однакова. Що стосується елементів, вони теж розташовані на тих самих місцях, за виключенням, що на Pixel 9 Pro XL лоток для сім-карт перенесли на нижній торець. Оця рама виконана з металу, і це рішення мені нагадує хірургічну сталь в iPhone 13 Pro Max. Вона полірована, виглядає це дійсно круто, але я побоююсь, що у неї будуть такі самі проблеми з довговічністю, як і у рами iPhone 13 Pro Max. Пам'ятаєте, вона там постійно дряпалась і втрачала свій зовнішній вигляд буквально там за кілька місяців, навіть коли вона знаходилась під чохлом. Будемо сподіватися, що компанія Google використала більш практичне рішення, ніж компанія Apple. Кришка виконана зі скла з матовим покриттям, і швидше за все тут використовується Gorilla Glass Victus другого покоління. Ну а сам корпус захищено згідно класу IP68, тобто його можна повністю занурювати під воду. Окей, давайте тепер зробимо порівняння з iPhone 15 Pro Max. Вага у них плюс-мінус однакова, близько 220 грамів. Товщина теж як 2 краплі води, завширшки вони теж однакові. Єдине що, Pixel 9 Pro XL трохи більше по висоті. Бачу різницю буквально в кілька міліметрів. Тобто це настільки несуттєво, що можна сказати, що вони за ергономікою однакові. Чого я не можу сказати за основного конкурента, а саме Galaxy S24 Ultra. Ну, по-перше, за ергономікою мені набагато більше подобається Pixel 9 Pro XL, бо ці гострі краї на Samsung мені взагалі не заходять. Товщина і ширина у Galaxy теж трохи більше, а от по висоті вони один в один, от прям взагалі немає різниці. Тож всі, кого бісять оці гострі кути в Samsung, можете сміливо дивитися в бік майбутнього Pixel 9 Pro XL. Випускатися новинка буде в 4 кольорах: чорному, як в нашому випадку, сірому, рожевому і так званому порцелян. В комплекті зі смартфоном, як завжди, буде йти метровий USB-C на USB-C кабель і голка. Блок живлення очікувати не варто. Так, друзі, з зовнішнім виглядом начебто розібралися. Тепер давайте поговоримо за технічну частину цього гаджета і після цього за програмне забезпечення. Діагональ його дисплея складає 6,8 дюймів. Що це значить на практиці, поки що до кінця не зрозуміло. Відомо, що він має підтримку функції LTPO, має роздільну здатність 1344 на 2992 пікселі, частоту розгортки 120 Гц і підтримку HDR10+. Візуально, якщо робити порівняння з попередником, я не можу сказати, що бачу якусь там суттєву різницю між ними. Ну, можливо, там максимальна яскравість у новинки стала трохи вища. А так, за кольоропередачу і всім іншим, ну, вони майже як 2 краплі води. І не можу сказати, що у Pixel 8 Pro поганий екран. Він тут чудовий. За швидкодію в усій новій серії, це стосується і Pixel 9, і звичайного 9 Pro, відповідає один і той самий чип. Це новинка від компанії Google, зветься вона Tensor G4. Виробник каже про суттєві зміни, якщо робити порівняння з попередником, а тести показують, що він став потужніше там приблизно на 15%. Але також компанія Google зазначає, що буде суттєвий переріст в часі автономної роботи. Тобто, швидше за все, що зробила компанія Google? Взяла за основу процесор Exynos 2400, порізала обчислювальні ядра, зробила його більш енергоефективним і з'явився Tensor G4. Ну це, звісно, якщо
утрувати. Тобто ситуація стала краще, ніж у попереднього покоління, однак все одно цей чип не може тягатися навіть зі Snapdragon 8 Gen 3. Я вже не кажу про майбутній Snapdragon 8 Gen 4. Тобто, з точки зору потужності заліза, Google знову пасе задніх. Але чи турбує це кінцевого користувача? Я вважаю, що ні. Я впевнений, якщо б людям задали питання, що для вас важливіше, ультрапотужність або поліпшений час автономної роботи, впевнений, що більшість обрала би саме другий варіант. Бо навіть Tensor G3 в Pixel 8 Pro цілком достатньо для того, щоб система не фрізила, додатки відкривалися доволі швидко. Так, я розумію, що він все одно не такий спритний, як, припустимо, там, я не знаю, останні OnePlus чи, припустимо, як iPhone. Однак його швидкості все одно цілком достатньо для комфортного користування. Випускатися новинка буде в 4 модифікаціях: 12256, 12512 і, увага, 16,1 терабайт. Погодьтесь, не дуже звично, що компанія Google женеться за кількістю пам'яті. Точнісінько, як це роблять китайці. Однак це точно не недолік. Вибір – це завжди добре. По камерам, якщо брати до уваги саме залізо і основні камери, я так зрозумів, що тут взагалі не буде жодних змін. В якості ширококутної використовується флагманський сенсор від Sony на 50 мегапікселів, на ширококутник на 48 мегапікселів з автофокусом, і телефотооб'єктив з 5-кратним оптичним наближенням теж на 48 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Єдине, що змінили, це фронтальну камеру. Раніше було 10,5 мегапікселів, тепер завезли нереальних 42 мегапікселі. На жаль, прямо зараз показати приклади з цих камер я вам не зможу, тому що в мене інженерний семпл і доступу до камер немає. Однак ви можете сміливо розраховувати на плюс-мінус той самий рівень, що і у Pixel 8 Pro, якщо брати до уваги основні камери, ну і фронталка має бути трохи краще, ніж у попередника. Як тільки цей смартфон офіційно релізнуть, ми одразу ж встановимо сюди прошивку, я вам покажу, на що він здатен. За час автономної роботи в Pixel 9 Pro XL відповідає той самий акумулятор, що і в Pixel 8 Pro, ємністю 5050 мАч. Можливо, за рахунок більш енергоефективного дисплея, більш енергоефективного процесора, який заточений саме на час автономної роботи, він буде жити трохи довше. Однак на якусь там суттєву різницю між ними можете не розраховувати. Може там буде відсотків 15, не більше. І я вважаю, що цього вже достатньо з головою, бо навіть Pixel 8 Pro живе немало. Це у звичайного Pixel 8 проблеми з часом автономної роботи, а у версії Pro все окей. Стане трохи краще і буде гуд. Тепер, що стосується програмного забезпечення. Прямо з коробки смартфон буде працювати на 15-й версії Android, і виробник обіцяє 7 років оновлень зеленого робота. Тобто, давайте, 15 плюс 7, 22-й Android цей смартфон має отримати. І ще 7 років будуть оновлюватись патчі безпеки. Тобто, ви так от його взяли і на 7 років взагалі забули про те, що треба міняти собі смартфон. Впевнений, що його потужності буде цілком достатньо навіть там через кілька років. Не знаю, що там буде через 7, але через кілька років він точно не буде лагати. Навіть якщо дивитися на попередні моделі, там сьогодні нормально працює навіть там 4XL піксель, а вже сьогодні яке там покоління? 9. Тож тут, думаю, буде така сама історія. З цікавого, компанія Google знову буде робити основний акцент саме на фішках штучного інтелекту. І я думаю, що вона не просто так влаштувала свою презентацію там за місяць до презентації Apple. Тому що, ви пам'ятаєте, так, коли Apple показувала свій iOS 18, вона там акцент зробила на фішках штучного інтелекту, і Google, щоб потім не загубитися в цих нових айфонах, вона вирішила трошки перенести свою презентацію, щоб першою показати світу свої фішки штучного інтелекту. Іншого пояснення я не знаходжу. Так ось, однією з нових фішок має стати функція Pixel Screenshots. Як вона буде працювати? Припустимо, ви гуляєте десь там по інтернетах, знайшли собі якісь там нові кросівки. От ви там побачили, блін, круто. Зробили собі скріншот. Все це зберіглося десь у пам'яті. Потім ви зможете за допомогою голосових команд сказати Джиміні: слухай, там, коротше, як нещодавно шарився в інтернетах, знайшов собі кросівки, він там чик-чик-чик там знайшов по вашим скріншотам, таки так, ось ви шукали, ось вони є. Ну це один з багатьох прикладів. Ви можете йому задати, де знайти ці кросівки за найнижчою ціною, чи якщо це стосується якогось там іншого тексту, ви можете задати щось по цьому тексту. Коротше, він буде аналізувати всю інформацію на ваших скріншотах, і ви зможете йому задавати будь-яке питання з цього приводу, він буде вам відповідати. Також з новою серією Pixel 9 буде йти у подарунок 1 рік підписки
Gemini Advanced. Розповідаю, що це таке. Ця підписка має доступ до потужної мовної моделі з контекстом 1 мільйон токенів. Дає змогу редагувати код у Python, завантажувати та обробляти PDF-документи, доступ до 2 терабайт сховища у хмарі, аналіз усіх Google документів та пошти, і пошук та різноманітні операції з документами. Щоб ви розуміли, якщо купувати цю підписку окремо, в Європі її вартість за рік складає 200 євро. В Україні 900 гривень за місяць. А функціональність плюс-мінус така сама, як от нещодавно анонсувала компанія Apple на своїй презентації iOS 18. Ви можете там повністю пошук робити по своїм документам, по імейлу, можете задати питання Gemini, там колись мені там писав хтось з приводу там якихось рекламних там пропозицій, ну в моєму випадку. Ось і типу там він там знаходить повністю всі ці листи і каже, ось те саме повідомлення. Коротше, Gemini в Google Pixel буде таким самим секретарем, як новітня Siri в останніх айфонах. Також через потужну і оновлену модель штучного інтелекту будуть краще працювати і всі інші фішки штучного інтелекту, які були раніше представлені в Pixel 8 Pro, в Galaxy S24 Ultra, це Circle to Search, виділення об'єктів на фотографії там. Коротше, все те, що ми бачили раніше, з новітньою мовною моделлю штучного інтелекту буде працювати краще. В принципі, друзі, з основного і головного це все. Впевнений, що на презентації нам там ще багато разів скажуть AI, але якоїсь там суттєвої різниці за тією інформацією, яку я вам щойно розповів, не буде. Залишилось тільки дізнатися, за скільки компанія Google буде продавати свої смартфони в Європі. Якщо вірити тій інформації, яка зараз є в інтернеті, за базову модифікацію будуть просити 1199 євро. Ну що ж, подивимось. В цілому, за своєю філософією, зовнішнім виглядом і ергономікою мені дуже сподобався Pixel 9 Pro XL. З нетерпінням чекаю на презентацію, встановлюю сюди прошивку і одразу роблю для вас повноцінний огляд. А сьогодні у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Приймайте участь в нашому розіграші смартфону iPhone 15 Pro і нехай буде з вами Android. Побачимось. Друзі, прошу вас, не розходьтеся. Прямо зараз ми проводимо розіграш смартфону iPhone 15 Pro. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум 300 гривень на допомогу ЗСУ. До нас звернулися хлопці зі східного напрямку, і прямо зараз їм конче необхідна просунута система РЕП для того, щоб боронитися від ворожих FPV-дронів. Сума, яку ми маємо зібрати, 405 тисяч гривень. І я впевнений, що для нас з вами це не проблема. Тим більше, коли на кону стоїть новенький смартфон iPhone 15 Pro. Пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Умовно, вартість одного квитка становить 300 гривень. Якщо ви купите 10 квитків, у вас в 10 разів збільшуються шанси на перемогу. Давайте подивимося звернення від наших бійців, після чого я вам покажу звіт від переможця попереднього розіграшу смартфону iPhone 14 Pro Max і будемо розходитись. Бажаю здоров'я! Ми бійці 403-го окремого стрілецького батальйону. Звертаємося до вас, глядачі та підписники каналу Andronews, з проханням про допомогу. На даний момент ми виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку і нам дуже необхідні деякі речі. Це в першу чергу РЕП мобільний для захисту наших транспортних засобів від ворожих дронів, а також мобільна станція інтернету Starlink для автомобіля, тому що без зв'язку зараз ніяк. Тому, якщо зможете, допоможіть. Кожна гривня – ваш крок до перемоги. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Ну а що стосується переможця попереднього розіграшу, він замість смартфону iPhone 14 Pro Max обрав грошовий приз розміром 44 тисячі гривень. Ми йому їх переказали, він нам написав слова подяки і на цьому все закінчилось. Друзі, посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні, слава вільному народу, слава нашим захисникам, разом до перемоги!